Усім привіт! В етері телеканалу АТР програма Прайм. Я її ведучий Айдер Мождабаєв. І сьогодні будуть різні теми. Всі вони стосуються так чи інакше війни, тимчасової окупації і проблем, які через це виникли в українців. Їх багато і вони абсолютно різні, в різних людей. І нікому зараз, крім якихось там покидьків, недобре. Але є категорії людей, яким недобре вже давно, і ситуація яких виглядає, взагалі, як тупик, і тривалий час. І тому я хочу розпочати цей етер з теми окупованих територій, з теми освіти на окупованих територіях. І перед тим, як представити нашого гостя, перед тим, як наш гість долучиться, вже він тут, просто його ви поки що не бачите. Наш гість Олег Охредько, це аналітик Центру громадської освіти Альменда. Він буде з нами півгодини. Я хочу, щоб ми показали, і режисера попрошу ролик, щоб було зрозуміліше, про що ми говоритимемо, які стосуються якраз їхньої діяльності. Це історії українських дітей, які опинились в російській окупації. Вони не можуть виїхати з окупованих територій, тому їх історії анонімні. Задля безпеки героїв їх імена змінено, а я стану їх голосом. Голосом того болю, яким вони хочуть поділитись. У мене немає можливості відкрито поговорити з друзями. Мені дуже сумно, коли я виглядаю зранку у вікно і бачу мою рідну школу з російським прапором. Та водночас мене радує те, що мене туди не забрали. І я дуже радий, що навчаюсь онлайн в українській школі та вивчаю рідну мову та традиції. І я дуже вірю, що я це переживу. Я живу в окупації із 7 років. Мені складно описати життя поза цим простором. Я його практично не бачила. У 2014 році ми просто продовжили ходити в ту ж школу, що й до війни. Навчання в російській школі – це щось гидке. Щопонеділка на першому уроці проходять розмови про важливе, де дітей вчать «любіть родину», цінувати традиційні сімейні цінності і пам'ятати про єдність народів. І, звісно, все це выкладают российскую. К нам сегодня приходили военные, показывали нам автоматы и давали подержать гранаты. Вот такое рассказывает мой ребенок про учебу в школі. Сьогодні через російську агресію в окупації перебуває понад 1 мільйон 600 тисяч українських дітей. Почуйте і станьте їхнім голосом. Ось таке відео, зрозуміло, буде тема нашої півгодинної розмови. Пане Олеже, долучайтеся до нас. Радий вас бачити. Доброго дня. Тема зовсім не весела. Абсолютно невесела тема. Тому, як фахівцю, я не буду навіть якихось здогадок про поточний стан подій, щось видумувати і фантазувати. Мені дуже цікаво те, що ви розкажете про ситуацію, яка зараз склалася на тимчасово окупованих територіях. Причому як давно окупованих, як Крим, на жаль, так і нещодавно окупованих територій Росії. Прошу. На жаль, ситуація з освітою доволі таки складна. В зв'язку з тим, що, знов таки, на жаль, таке слово, українська держава не завжди приділяє потрібну увагу до питання освіти і освіти на тимчасово окупованих територіях. Але якщо подивитися на країну-окупанта, то вона зразу ж з перших днів, ще до початку референдуму, вже почала втілюватися, можна сказати, або вчепилася в освіту. Згадайте, де проходив референдум в окупованому Криму. По більшості використовували школи, і там вже почалось. І почалося вже, тобто вони активно це проводять. А потім цей же самий, можна казати, як клещі, які впилися в освіту, росіяни почали перекидувати цей досвід на територію вже нових так званих окупованих територій, тож самої Запорізької та Херсонської областей та інших. Знаєте, іноді доходить до анекдотичних випадків, але ці випадки показують, наскільки росіянам необхідні діти, наскільки необхідна освіта.
Чи знаєте ви, що завершення 22-го року на тимчасово окупованій території Запорізької та Херсонської області проводив практично міністр просвіти тимчасово Російської Федерації? Уявіть собі, сам міністр просвіти приїхав до тимчасово окупованої території, до Херсону, до Мелітополю. Як ви думаєте, що він там робив? Він вручав золоті медалі дітям, які закінчили українську школу. Ну, це вроді як анекдот виглядає, але ось так воно відбувається. Тому що росіяни розуміють, що освіта – це один з найважливіших пунктів, які необхідні для формування майбутньої тоталітарної держави і теперішньої тоталітарної держави. Не дарма вони приділяли велику увагу. Козацькі класи на території Криму з'явилися в 2008 році. Ще за 6 років до початку російсько-української війни Росія почала вже кидати свої щупальці на українську територію, намагаючись перевиховувати дітей. І тих дітей, які вони перевиховували, якраз і стали безпосередньо учасниками цієї справи. І це питання дуже важливе в зв'язку з тим, що, на жаль, ми вже втратили ціле покоління. Цього року випустилися останні діти в тимчасово окупованому Криму, які пішли до українських перших класів. Все. В тимчасово окупованому Криму немає дітей, які навчалися в українських школах. Що там робиться? А там просто виховується нове покоління російських громадян, не українців, не кримчан, а безпосередньо вже російських громадян, тому що питання ідентичності, воно дуже серйозно стоїть в Росії, і вони виховують, знаєте, такого універсального солдата, універсального російського громадянина. І причому це виховання відбувається на фоні ворога. Їм потрібен ворог. І ворог – це ми з вами. Причому дуже часто це не НАТО, не Сполучені Штати, не та Європа, а безпосередньо українці. Ярким прикладом це може послужити навіть ті ж самі підручники, випускає Російська Федерація. 2 роки тому назад був випущений підручник історії Криму, який буквально через тиждень був доставлений до бібліотек і забрали з бібліотек і знищили. Тому що там знову-таки викладалася та сталінська або радянська історія, особливо відносно кримських татар, які проживали. Їх показували знов-таки зрадниками батьківщини. Тільки невідомо, якої батьківщини. Росія – це не є батьківщиною, яка є, але вона насаджується, яка є. Останній підручник з історії Росії, який вийшов, це навіть не підручник. Це пропагандистський такий момент, який є, який, навіть перепрошую таке слово, Геббельс би позавідував би ось таким підручникам, який є, який викликав величезний фурор не тільки в Росії, в всьому світі. Навіть його раптом прийшлось передруковувати, тому що там нелісно відзивалося про чеченців, і Рамазан Кадиров сам виступив. Те, що відбувалося щодо Орбана в Угорщині, знову таки, це все їх не стосується. Вони готують безпосередньо своїх солдатів, які будуть воювати і вже воюють на російсько-українському фронті. Тому питання освіти дуже важливо, на яке потрібно серйозно звертати увагу. І ця територія Криму, ця територія частини Херсонської, Запорізької області, Луганської і Донецької областей. На жаль, наше міністерство на сьогодні, мабуть, так і не зрозуміло за 10 років, що потрібно. Потрібалося буквально 2 роки після 2014 року, щоб була створена хоч якась система для вступу дітей з тимчасово окупованого Криму. Да, вона працює, да, в неї є проблеми, але діти з тимчасово окупованого Криму і з інших територій мають можливості вступати до українських закладів вищої освіти. Через величезні проблеми, які існують, але вони вступають. Це сотні дітей, уявіть собі, кожна дитина – це як острівець, який є, від кого розходяться хвилі, охоплюючи його близьких, його знайомих. І це вже не сотня дітей, це вже 1000 тих самих кримчан, які є і залишаються українцями. І тому українська держава повинна була приділяти ще більше увагу, проте, ось, на жаль, на сьогоднішній день виникає дуже серйозна проблема із тими школами, які змогли виїхати. В Криму після початку окупації цього не змогли створити. Не змогли. Виїхав тільки один кримський університет, тобто Таврічський національний університет, і то з великими проблемами він відкрився
А зараз знов таки громадські організації і завдяки і вашому телебаченню не дали його закрити. А те, що трапляється на тимчасово окупованій Херсонській і Запорізькій області, це знов таки викликає великі проблеми. Наприклад, в той же самій Запорізькій області зараз є 187 дистанційних шкіл, в яких ходять діти з тимчасово окупованої території. Ви бачили це у ролику, який є. Діти, які ховаються, дітей, яких виловлюють в буквальному смислі слова, приходять із зброєю, автоматчики приходять до квартир і заставляють ходити в російські школи. І українська держава повинна їх підтримувати буквально. Я хотів би навести один тільки приклад. Коли в Японії хотіли закрити ветку залізної дороги, то вони дізналися, що цією веткою користується одна дівчинка, яка їздить в школу. І цю ветку не закрили, поки ця дівчинка не завершила школу. А у нас поки що на сьогоднішній день дії Міністерства освіти може привести, що сотні дітей, які знаходяться на тимчасово окупованій території, втратять і той контакт, який є на сьогоднішній день із Україною. І знов таки сотні вчителів залишаться без роботи. Тому питання освіти дуже важливо, воно вкрай важливо. І Російська Федерація вкладає туди не мільйони, мільярди, які є. І вона вкладує і буде вкладувати, і буде виховувати своїх солдатів. Що вона розпочала робити вже ще до початку російсько-української війни. Так, наприклад, в 12-му році вони зняли випуск «Єралаш». Ну, вроді як знайомі, так, всім подобається. І там розповідалося, як сучасні діти зустріли хлопця із часів Другої світової війни. Ну, нормально. Але саме апофеоз був наприкінці цього фільму, коли запитали, що хлопець дізнався, що він загинув, і в нього запитали, загинути це не страшно? Він сказав, це не важливо. Важливо, що ми перемогли. Тобто готування вже навіть людей, які готові за Росію, матушку, перепрошую за таке слово, загибати. Це наші з вами діти, і це вже є, і зараз це відбувається. Зараз по території всього тимчасово окупованого Криму відбувається розміщення меморіальних дошок на школах, де розповідається про те, як учні, які навчалися в цій школі, по досягнення свого віку пішли до російської армії, прийняли участь в російсько-українській війні і так званому героїчно загинули. Кого вони виховують? І що ми будемо робити, коли ми повернемося до Криму? Хоча це буде обов'язково, нам потрібно буде це робити, враховуючи те, що Росія вклала мільярди в підготовку своїх, можна сказати, частини дітей, які можуть стати яничарами. Тому до освіти потрібно дуже серйозно відноситися і постійно до цього звертатися. Ні, Росія – це абсолютно антилюдська сутність, і, принаймні для мене це все відомо. Освіта і вчителі, так звані, з радянських часів, вони є базою тоталітарного режиму, а зараз взагалі вони солдати, це правда, те, що ви кажете, пане Олеже. І все правильно ви сказали, я уважно слухав і немає нічого додати. Питання в іншому. Ми можемо, тут трохи, коли ми звинувачуємо нашу владу, причому тут неважливо, та влада, сучасна влада, що вони замало робили, все ж таки, перше джерело проблеми – це окупація. І вони настільки мають більше шансів нам псувати життя, що, як ми можемо протидіяти. І найцікавіше, про що я хочу дізнатися, це навіть не про те, що ми не зробили, а про те, що ми можемо зробити. Що Міністерство освіти може зробити, громадяни можуть зробити, не знаю, громадські організації. Бо тут два варіанти дій, насправді. Сказати, що окупація, що ми можемо зробити? Це військова окупація з репресіями. Хіба що зберегтися можна фізично, да, і те добре, що ти живий. А яка ще там освіта? Да? Яка освіта там в концтаборі? Так? Це один підхід. А інший підхід, все ж таки подумайте, чи застосували ми всі можливості, всі засоби для того, щоб перетягнути максимум дітей, що вони повернуться в Україну, я певен, бо свобода, вона природня для українців, для кримців. Більшість повернеться, але щоб полегшити їм цей шлях, допомогти зробити цей крок зараз. Там неважливо, як там потрапити, через які країни з окупованих територій, але відкрити шлюзи і відкрити можливості. Як це можна організувати на практиці? Що має влада
і Міністерство освіти, і інші люди, організації зробити конкретно, які ви шляхи бачите особисто? Я думаю, потрібно розпочати процес звичайних громадян. Тобто ми дуже часто кажемо, ось влада там, але ж в нашій державі влада практично це і є ми. Тому що така у нас держава. І тому, я думаю, кожен повинен для себе вирішити, що він може зробити. Ну, один хоча б елементарний крок – це підтримати людей, які знаходяться там. Не засуджувати їх зразу ж, ось ви там залишилися, знаєте, як у нас дехто казав, виїжджайте з цієї території, хоч на самокатах виїжджайте. Я виїжджав з цієї території. 22 блокпости. Обстріли з автоматів, попали в заміс, тобто, який відбувався. Це дуже складно, це дуже проблематично, тобто все, що відбувається. Переїзд по мінному полю, ну все це, тобто, проходить. Але потрібно пам'ятати, що не всі можуть виїхати. Не всі мають таку можливість і підтримати тих людей, які там знаходяться. Хоча б просто елементарно словом, яке є. Зрозуміло, що там є і колаборанти. Зрозуміло, що там є різні. Але підтримати всім, чим ми можемо. По-друге, підтримати людей, які виїхали і знаходяться зараз на території України і знову-таки і за кордоном. Вони виїхали не від того, що їм це подобається. Ви правильно сказали, є окупація. І люди, які залишилися там, іноді повинні для того, щоб просто елементарно вижити, вирішувати ці проблеми. Ну, а для того, щоб держава що б могла б зробити, дійсно приділяти більше уваги освіті. Створювати певні платформи, створювати інструменти, звертатися за досвідом до країн, які це або проходили, або знову-таки проходять, об'єднуватися разом з ними для того, щоб вирішити ці питання, які є і які знаходяться. І створювати певні форми, які існували і які підходять. Чисто вже не з чиновничим підходом. На жаль, іноді, знаєте, не вираховуючи гроші, скільки потрібно зекономити, скільки чого потрібно, а дійсно вкладаючи знов-таки в освіту, яка є у нас на сьогоднішній день. Тому що, знов-таки, кадровий резерв, хто повернеться в Крим, хто туди поїде? Ті, хто там навчається. І ось один з кроків, який був зроблений минулого року, це дозвіл онлайн подання документів і онлайн складання іспитів для вступу в заклади вищої освіти. Але з однієї сторони, однією рукою зробили благо, а іншою рукою почали це зупиняти, тому що було прийнято рішення, що через 3 місяці після початку навчання повинно доставити оригінали документів. Скажіть мені, як можна з тимчасово окупованого Криму доставити документи, оригінали, які існують? Це доволі таки проблематично. А знов таки питання з дистанційною освітою для дітей, які знаходяться на тимчасово окупованій території. Та вплоть до того, що дійсно для кожної дитини потрібно підходити. І на цьому не потрібно економити. Тому що починаючи економити на одній дитині, ми втрачаємо ціле покоління, яке існує. І знову-таки розвивати ті ж засоби масової інформації, які віщають на Крим або допомагати. Дякуючи вашому каналу, ця інформація доходить до того ж самого Криму, де я знаю, що люди дивляться канал через YouTube, ховаючись через VPN, тому що це, ну, знову-таки, повертаючись до радянських часів, це як слухали раніше Радіо Свободи. Десь сховаючись. Ну, зараз за допомогою засобів іноді це можливо. І ось сюди потрібно вкладати і зусилля, і підходи людей, які є. Потрібно тому починати з нас і поштовхувати державу, щоб вона теж носила свої певні зміни. Громадські організації пробують робити, але, на жаль, тобто у них можливості обмежені. І якщо знову-таки тиснути всі разом, ми зможемо змінити і положення в нашій державі, і знову-таки положення, яке є. І тиснути знову-таки на міжнародному рівні. Якщо ви пам'ятаєте, то Гаагський суд, коли подали останню заяву щодо окупації Криму, не визнав жодного звинувачення, окрім освіти. Окрім освіти, яке є на тимчасово окупованому Криму. Тому це дуже важливе питання, і тут разом потрібно, можна сказати, прикладати свої зусилля. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, а є якісь приклади, ну, позитивні, які вже заходи, які вже вжиті, і які працюють там, або ви маєте якісь цифри, скільки студентів з окупованих територій, з Криму, там, з інших окупованих територій, якимось чином вступили? Про освіту ви сказали, про віртуальну. Ну, слухайте, ну зараз можна вступити в університет в Америці, в принципі, онлайн. І, ну,
І от зараз ми, якщо ми матимемо там відповідні знання і оцінки, ми зможемо це зробити там за 3 дні. Я просто знаю такі приклади, так? Ось, як працює і що можете порадити людям? Ми ж просто не просто так робимо цю програму, а для тих людей, які, в яких ось діти, або вони самі діти вже там, не діти, молоді люди. Що їм робити практично? На які сайти заходити? З ким зв'язуватися? Може, з вами? Може, там, ну, просто уявіть собі, ну, я думаю, що ви так і ставитесь до дітей, як до своїх, так? От, що б ви порадили? Ну, елементарно. Перше, ми провели опитання в цьому році студентів, які вступили до закладів вищої освіти України разом з Офісом уповноваженого з прав людини. Це можна подивитися у нас на сайті, величезний звіт, який є. І ми опитали понад біля 2000 студентів. Тобто 2000 дітей скористалися можливості і навчаються зараз в закладах вищої освіти України. З Криму зростає кількість у порівнянні з позаминулим роком. Зрозуміло, початок повномасштабного вторгнення дуже серйозно змінив, але ми бачимо, таке є зростання, і вже понад сотні дітей минулого року вступили до закладів вищої освіти України онлайн і навчаються, ну, з різними, іноді дехто виїжджає з різними перепонами. Ми намагаємося допомогти буквально кожній дитині. Де дізнатися інформацію? Інформацію можна дізнатися в громадських організаціях, які займаються, і навіть в самому Міністерстві освіти. На сьогоднішній день існує дуже проста система вступу до закладів вищої освіти. Потрібно здати всього 3 іспити з української мови, з історії України і профільний іспит, який у вас є. Причому це здається онлайн. Із документів, які потрібно подати, практично потрібен один документ. Це свідоцтво про народження або паспорт громадянина України. І ви будете навчатися, склавши іспити. Спеціально для дітей з тимчасово окупованих територій виділені місця. Це так звана квота 2. На жаль, сьогодні завершується вже формування або вступна кампанія на бюджет, проте і зараз є можливість вступити на так звану комерцію. Для дітей з тимчасово окупованих територій це термін до 23 вересня. І після цього подається заявка щодо переведення на бюджет. Практично більшість цих заявок задовольняється, ну якщо це не якась така остра дефіцитна спеціальність. І ви можете навчатися далі в Україні. Якщо є потреба, можна переїхати, і тут дітей з тимчасово окупованих територій забезпечують гуртожитком і стипендією. Ну і зрозуміло, певна підтримка, яка у вас є. Тому є спеціальний навіть сайт «Вступ 2024», який присвячений безпосередньо системі, яка є. Я потім скину посилання, і я думаю, якось у вашій передачі ви знову таки виведете цю інформацію, навіть певні посилання, які ну, ми зможемо Тому... в коментарях до цього відео в Ютубі розмістити. Ви можете самі зайти і там покидати посилання, щоб люди зверталися. Да. Тому можна буквально навіть сьогодні вже вступати, подавати документи. І я думаю, найближчим часом навіть ми випускаємо 2 посібника з історії України і з української мови, які допоможуть підготуватися до цих іспитів. Це буквально 70 сторінок. Знаєте, такий краткий курс, який є. Причому я наголошую, що у нас немає негативних оцінок. І дуже лояльно відносяться до дітей з тимчасово окупованих територій. Окрім того, під час цього вступу дитина отримує, ну поки що такий, але документ про українську освіту. Свідоцтво за повну загальну середню освіту. Якщо є необхідність, можна доздати ці предмети, які там є, і у вас буде повноцінний так званий атестат, який є. Тому можна зараз вступати, можна зараз навчатися і далі вже вирішувати, яким чином будувати свою кар'єру, яка у вас є. Навіть не виїжджаючи з тимчасово окупованих територій, там з Криму, з Севастополя, і навчатися в українських закладах вищої освіти. Я з цього боку наголошую, що це величезний шанс. І насправді, дивіться, люди, які зараз дивляться, можуть там перекинути посилання на цю програму своїм родичам, там, знайомим. Причому неважливо, де опинилася людина українська і дитина українська, де вона наразі знаходиться. Якщо ви просто маєте доступ до комп'ютера, до інтернету, це вже ваша мрія може стати реальністю. А мрія дуже проста. Українська освіта зараз фактично дорівнює європейської.
Українських студентів залюбки беруть по обміну будь-яку вишу. Ну, якщо людина розумна і так гарно навчається, ну добре навчається, скажімо. Я не про зірок кажу, не про вундеркіндів, а просто про нормальних, освічених, грамотних, цілеспрямованих людей. Зараз у цій війні ну, небагато чого доброго, тобто майже нічого доброго немає. Кров, сльози, там, страждання, вигнання. Але для вас, для майбутнього, для людей, яким зараз там виповнюється там 17-18 років, є шанс після цієї війни стати опорою української нації, надією української нації. І зараз завдяки інтернету, завдяки можливостям, які він дає, і завдяки тому ставленню, яке є в Європі до українців, український паспорт – це перепустка у світ і перепустка в майбутнє. А російський паспорт, ну паспорт вимушено брали, я це не засуджую, їх не визнає Україна. А російська освіта – це перепустка в нікуди. Ну якщо ви хочете стати частиною Росії, то я взагалі з вами не спілкуюся. А якщо просто подумати трохи, то український паспорт, українське свідоцтво про народження – це зараз пріоритетний квиток у майбутнє. Я не знаю, є що додати, пане Олеже? Ну, а я думаю, українська освіта – це, знаєте, Росія прорубує вікно у Європу, як можна сказати. А це просто двері. Двері, да, шлях, який відкриває до всього світу. Тому що обмежень немає. І українська освіта, вона цінується в усьому світі. І наші університети. Окрім того, існує так звана Болонська система, яка передбачає можливості, навчаючись в українському закладі вищої освіти, навчатися у всьому світі. Тому все в ваших руках. Потрібно тільки бажання і готовність до того, що потрібно все ж таки, це не подарунок, а це дійсна освіта. І ви отримаєте знання, певні знання, які вам згодяться для того, щоб жити в майбутньому у свободній державі. Тому що, знаєте, буквально нещодавно Офіс Уповноваженого показував інтерв'ю з дівчиною, яка виїхала і навчалася в Україні. Вони сказали, що її вразило. Сказали, велика проблема була перебудуватися в свободну державу. Коли ти можеш все, що ти думаєш, казати, що ти можеш свободно дихати. Каже, і вступити в це було дуже легко. А ось сама безпосередня проблема свободи, коли ти живеш у тоталітарній державі і повинен враховувати, можна сказати, кожне слово, оцінювати, що ти кажеш. І ось тут, повернувшися до України, каже, це була дуже велика проблема перебудуватися в свободну людину із цієї рабської держави, яка на сьогоднішній день є Росія. Але водночас це приємний процес, бо людина, вона народжена для свободи. І люди, які от зараз, ви з Криму, ви з окупованих інших територій тимчасово, зараз у вас є час, якщо є натхнення, отримати нормальну освіту, нормальний диплом, продовжити навчання де завгодно, то саме ви будете на деокупованих територіях людьми, які будуть провідниками України нової, яку ви і зараз побачите, і в майбутньому будете будувати разом з усіма українцями, бо ви абсолютно ніякі не чужі люди, і саме на вас ми більш за всіх розраховуємо, бо ви бачили, що робили там окупанти, і бачите зараз, і ви точно знаєте, яка протиотрута має бути проти цього. Пане Олеже, дякую вам. Дякую вам. Хотів би подякувати вашому каналу за поширення всієї інформації, за вашу діяльність, тому що ви дійсно, знаєте, це луч світла в темному царстві цієї російського болота. Дякую вам за все. Ми просто не маємо жодного права на відчай. І ми маємо жити майбутнім, ну, принаймні те, що стосується наших дітей, тут йдеться лише про майбутнє. І далі ми продовжимо розмову про майбутнє в нашій програмі, але вже з іншою людиною, з політичною глядачкою, пані Оленою Яхно, яка з нами на прямому зв'язку. Добрий день. Добрий день. Радий вас бачити. І хочу одразу запитати, ну, просто новини йдуть там день за днем, і важко уявити. Звук. Звуку немає? Ви чуєте? Зараз же є. Так. Добре. Я в усіх людей, які займаються висвітленням політичних новин або аналітикою їхньою, перше питання ставлю таке. Що вам, пані Олена,
наразі здається головною новиною, по-перше, і, по-друге, головною тенденцією цих днів, на чому ви хотіли б зосередитися і на що звернути нашу і глядачів увагу? Ну, я думаю, що головна новина, за якою всі ми стежимо і стежить весь світ, це вибори в Сполучених Штатах, потім Олімпіада. Ну, новина сьогоднішнього дня – це ліквідація одного з лідерів Хамасу, не просто лідерів, а члена Політбюро, це досить важливо. Ну і врешті-решт вибори в США, я думаю, це на сьогоднішній день вирішальна подія і для Сполучених Штатів, і для України, бо саме там зараз формується політика України. Пані Олено, ось мені кажуть, коли я теж дуже багато про це говорю, про вибори, про кандидатів, про варіанти, які там можуть бути. Закидують таку річ, що що ви тут кажете про американські вибори? У нас виборів немає, невідомо коли будуть. На вибори в Америці ми не впливаємо. В разі того, що ми не впливаємо, а що про це говорити? А я навпаки вважаю, що треба говорити і українською мовою, і будь-якою мовою. А ось чому? Мотивуйте, чому ми маємо внести внесок? Ми не можемо голосувати. А що ми можемо? Ну, насправді, я вважаю, що для України вибори в США навіть важливіше, ніж для деяких американців, бо Америка – це устала демократія, з Америкою нічого не станеться, а от Україна може припинити своє існування, якщо позбавиться підтримки Америки. А тут така ситуація, дуже нетипові вибори в усіх відношеннях. І реально від виборів залежить наша з вами доля. І це, по-перше, і до речі, те, що в нас немає виборів, теж такий чинник, бо всі скучили за виборами, і у нас немає, так хоч подивимося на ті вибори, які відбуваються в іншій країні, абсолютно демократичні. І з такою інтригою великою, з такими перипетіями. Тому я вважаю, що зараз всім дуже цікаво спостерігати за виборами в США. Ну, звичайно, йде Олімпіада, але я думаю, що відкриття Олімпіади було більш таким яскравим і значущим, ніж, власне, спортивні події, які зараз відбуваються. Ну, це про подію, як ви сказали. Добре, ні, я зрозумів, абсолютно, я б так само розставив, хіба що я Олімпіаду взагалі не дивлюся, навіть відкриття, лише бачив реакцію росіян, якою був дуже задоволений, а в принципі так не. А я таки подивилася всі 4 години, ну, з невеличкими перервами, але я таки подивилася це відкриття, воно неоднозначне, але я думаю, що вже всі його обсудили по 150 разів, немає нам сенсу ніякого ще раз про нього говорити. Чи може є, я не знаю, як бажаєте. Ні, я подумаю, дайте мені шанс подумати, але почнемо з американських виборів. Ваша думка, Камала Гарріс, Дональд Трамп, в разі обрання першої або другого, так стисло, але по пунктах, що може бути позитивного, що негативного, на вашу особисту думку? Ну, взагалі, це такі унікальні вибори, де в мене немає улюбленця. Тобто Трамп, це зрозуміло такий дядько, що навіть племінник написав, що він буде голосувати за Камалу. Камала – це теж така унікальна, унікальна в лапках людина, її взяли з Байденом тільки тому, що вона, будемо казати відверто, будемо називати речі своїми іменами, її взяли до Байдена тільки тому, що вона жінка, і тільки тому, що вона, до речі, не темношкіра, в неї індійське походження, батько з Ямалу. Тобто, я бачу, деякі називають її темношкірою, але це не зовсім правильно. Тобто вона такого цікавого походження, скажімо так, навіть індійсько-азіатського. Біла, це важливо. Вона не біла, як і частина великого американського суспільства. Так, тобто до абсолютно такого білого Байдена, такого стандартного чоловіка взяли таку не-білу жінку кольорову. Тобто вона його доповнювала. І вона всі ці 4 роки була абсолютно ніяка. Вона запам'яталася тільки тим, що вона була за аборти. Це, власне, все. Ми не знаємо її позиції по багатьох питаннях. Власне, вона була весь час в тіні Байдена. І якою вона буде? Тобто це питання. Єдине, що вона дійсно має характер, тобто вона хвацька. Мене вразило те, що
скажімо, за 10 годин, от коли було рішення Байдена, вона обдзвонила 100 найвпливовіших людей з демократичної партії. Тобто вона почала, от 13:46 було повідомлення, вона сіла на телефон і особисто до півночі всім телефонувала і вже закінчила вночі, сказала, що вибачте, я не можу, щоб цей день пройшов без того, щоб ви особисто від мене не почули позицію. Ну і це каже насправді про її характер, про її бійцівські такі якості, про її енергійність. Тобто вона налаштована дуже серйозно. Але врешті-решт, так, її можна вважати такою випадковою людиною, бо ми всі розуміємо, як вона попала у Білий Дім. Пані Олена, ми всі так чи інакше випадкові люди. То обставини нас... можливо, в цьому сенсі. Вона все ж таки... А можна я уточню просто про Камалу? Про Камалу хочу продовжити. Вона все ж таки була обраним прокурором, тобто вона в політику проходила, вона не новачок, так? Вона балотувалася, знімалася з виборів. Коли були праймеріси, Байден теж там брав участь, у неї був якийсь там абсолютно жалюгідний, дуже маленький результат. Тобто її єдине досягнення, чому її взяли, я ще раз повторю, те, що вона жінка, і не темно, я навіть не знаю, от як правильно її назвати, індійського не біла американка. Не біла американка. Не біла, тобто блискуче, ідеальне визначення. Ось тому її взяли. А зараз, можливо, дивіться, вона не дуже багато виступає і говорить, тобто більше картинка. Виглядає вона дуже добре, вона фотогенічна, вона така бадьора. Подивимося, що, в принципі, от я не можу, що їй дорікають, у неї такі неконкретні висловлювання. За все добре, проти всього поганого. Навіть такі ролики на YouTube зробили з цього приводу, жарти. Але подивимося, може дійсно вона себе якось проявить, може вона була в тіні Байдена, я помиляюсь, у мене просто таке суб'єктивне враження. Я можу від себе додати, я з вами не сперечатимуся, просто про те, що роль віце-президента, вона завжди така. Тобто вона не може казати більше за президента, вона не має висувати власних ініціатив, в тому числі політичних. Я з вами не погоджуюсь. Були легендарні, біля Буша був Чейні, це був легендарний такий, це була яскрава фігура. Було. Так, тобто це не зовсім так, але, звичайно, Байден, він був абсолютно самодостатній, і Камала при ньому була на третіх-четвертих ролях, і, власне, вона ніяк не відзначилася за ці 4 роки. Подивимося. Щодо Трампа, то все з ним зрозуміло. Тобто він сам не знає, який у нього буде план щодо України. І ми маємо дякувати і Джонсону, і іншим діячам, які щось пишуть. І, власне, можливо, це і є формування плану для Трампа. Бо я абсолютно впевнена, він сам не знає, який має бути у нього план. Сказати Путіну припинити війну, це якось так несерйозно і смішно. Серйозно, смішно, але достатньо людей, які вірять у прості рішення. Ми це знаємо і на власному прикладі, що ми теж любимо. Я маю на увазі певну кількість наших виборців, і в будь-якій країні це так само. Людина сказала, зараз усе порішаємо. Давайте порішаємо швидко. Єдине, що чітко відрізняє Камалу від, на мою думку, від Трампа, що Камала тримала в руках український прапор за спиною Зеленського, коли він виступав у Конгресі весь час. А Трамп навіть не наближався жодного разу до українського прапора і всіляко відмовлявся завітати в Україну. І до останнього, буквально до розмови з президентом України, він і спілкуватися не хотів, і там якісь особисті образи, і він своїм кумиром вважає Путіна, і всіх диктаторів він хвалить, демократії він сварить, таке. А все ж таки, як думаєте, я розумію, що... Я насправді думаю, що от Україна-Уганда – це для нього десь щось однаково. Тобто він не дуже розрізняє всі ці речі. І та далека країна, і та далека країна. Путіна він розуміє, що це велика країна. Китай він розуміє, що це велика країна. Але я сподіваюся, у нього з'явилося певне розуміння,
що все ж таки Путін воює не проти України, він воює проти західного світу і він вважає своїм ворогом США, а не Україну. Йому не потрібні всі ці маленькі донбаські міста, які він зараз руйнує. Йому потрібно, він хоче бути гегемоном в світі, хоче бути таким, як Трамп. Але маленька російська економіка цього не дозволяє. Йому потрібно величие, а не ось ці маленькі донбаські міста, які він зараз руйнує. Я хотів поставити той ролик, про який ви згадали, що племінник Трампа сказав, що він в жодному разі не буде голосувати за свого дядька, а буде голосувати за Камалу, бо її погляди ми ближче. Давайте подивимося. Але він англійською, я не знаю. Ну, в принципі, у нас грамотні люди. Так, я думаю, наші глядачі можуть зрозуміти. Прекрасно. Пане To tell the story of the Trump family. Complex, sometimes cruel. You know, every family is complicated. Every family has their crazy uncle at the Thanksgiving table. Donald's atomic crazy. And I've seen it firsthand how he's evolved from crazy to atomic crazy. Wow. And I was thinking recently, I wish I had come out earlier with this book because the outpouring of people saying what we are doing to help the disabled has been overwhelming. So I wish I had done that instead of what we did was important, but Well, you did it. When it was the right time, you got there. Ну, мені більш за все сподобалось, що в кожній родині є божевільний дядько, а Трамп атомно божевільний. Ну, це характеризує, але все ж таки у Трампа є своя фанатська база, тобто абсолютно, у тому і, скажімо, російською мовою прелісті демократії, що ми не можемо визначити, хто переможе. Абсолютно не можемо визначити. Хоча у Камали з'явилося в таких от сумнівних флексибл штатах, які сумніваються, невеличка перевага, але все одно вони йдуть рівно, 50 на 50. Ну, коли соціальні дослідження, вони в межах похибки статистичної, все буде вирішуватися в останні дні, в останній день буде вирішуватися. І нічого ми раніше не дізнаємося. І навіть якщо, знаєте, хтось зараз побачить, скаже, ось там Камала перемагає. Ну, більшість людей ж не те, що знає Камалу, а просто не хоче Трампа, хто проти Трампа. Більшість просто не хоче Трампа. Ну так, це буде голосування проти Трампа. От ще треба зауважити, що в США досить специфічна система виборів, там працюють виборники. Скажімо, Хіларі Клінтон за голосами набрала більше голосів, ніж Трамп, але програла, бо там система виборників досить специфічна. Тому робити будь-які прогнози щодо американських виборів абсолютно така пуста справа. Ну, йдуть вони досить рівно. Ну так, да. Ну, давайте тоді відчепимося вже разом ми з вами від Америки, пані Олена, і повернемося на нашу батьківщину. Скажіть, будь ласка, що ви вважаєте головним, ну, крім бойових дій, які є головними однозначно, і вони головніше за будь-яку олімпіаду, якщо хтось забув, там, за будь-який футбол, за будь-що, так, це бойові дії, але ми не експерти з пані Оленою з військових питань. Тому я питаю про те, що ви вважаєте за головне, за таке, ну, важливе з останніх подій внутрішньополітичних в Україні. Ну, взагалі, це дивовижна ситуація. Тобто я політичний оглядач, я багато років працювала парламентським кореспондентом, тобто внутрішня політика, це українська, це моє життя. Але зараз я помітила, що в мене абсолютна байдужість до внутрішньої української політики. А чому? Скажімо, були чутки, що Шмигаля можуть замінити там на якусь іншу дівчину, потім ці чутки зникли. До речі, це, здається, вже 5-й раз йде така хвиля, що Шмигаля ось-ось замінять, і так це нічим не закінчується. І ось якось абсолютно байдуже, буде це Шмигаль, не буде це Шмигаль.
От, скажімо, ви пам'ятаєте, як звуть нашого генпрокурора, який зараз очолює генпрокуратуру? От без гугла. Ні. Остін прізвище. Ні. Ну, я можу там згадати, ну не знаю. А ви скажімо, при Порошенко абсолютно всі знали, хто такий Єрема, і абсолютно всі знали, хто такий Луценко. Зараз спитайте, от вийдіть на вулицю, спитайте, хто в нас генпрокурор. Половина, я думаю, що більшість не знає взагалі, хто це. Тобто в нас зараз немає внутрішньої політики. Парламент – це просто сидять люди, натискають на кнопочки, що вирішать на Банковій, те вони і на те вони і натискають. Пані Олено, Тобто зараз... маю питання по парламенту, перепрошую. А чому, на вашу думку, ви маєте досвід праці в парламенті з депутатами, знаєте цю систему, як вона працює чи не працює, а чому вони ніяк не натиснуть достатньо кнопок, щоб заборонити Російську православну церкву в Україні? Яка головна причина, на вашу думку? Ну, я думаю, що це така латентна вата, що там сидить. Ось для них все ж таки це... Насправді, от що таке слуги народу? Це от такі випадкові люди, які прийшли без будь-якої ідеології. Скажімо, там є Бужанський, є люди, скажімо так, націоналістичних поглядів. Тобто це така збірна селянка людей без будь-якої ідеології. І хтось там, скажімо, дійсно виступає за те, щоб скасувати цю московську церкву, а комусь вона там близька, комусь хтось вважає, що не треба цього робити. Так вголос вони цього сказати не можуть, але голосів не збирається. Хоча от була інформація, що начебто знайшли ці голоси, але ж щось весь час заважає. Але помітьте, от є така, ці колишні риги ОПЗЖ, їх називають полоненими, бо вони голосують абсолютно так, як слуги народу. Тобто абсолютно. Як скажуть на Банковій, так вони і голосують. Ну, тобто парламент зараз це таке болото, є невеличка опозиція, яка ні на що не впливає, а як вона гучна, але ж впливу не дуже багато від неї. І парламент зараз абсолютно не цікавий. От внутрішня політика України зараз робиться біля Бахмуту, там біля Торецька, ось в цих районах. А тут вже таке, якесь болото. Ну, може... Хотілося б, звичайно, все це переобрати, хотілося дуже потрібні вибори, але ж наразі неможливо це все зробити. Ну так, я єдине, що хочу додати, ось це була думка пані Олени про нашу внутрішню політичну ситуацію, що дійсно війна – це головне, а решта, ну так собі виглядає. Але з іншого боку, і вибори провести не можемо, і ми не можемо закликати до цього, бо це дурниця і маніпуляція. Я думаю, що головна новина – це те, що вже 3 доби у нас є світло. І це дійсно радісна новина, от немає відключень. Тфу-тфу-тфу, немає відключень. І тому є декілька фактів. По-перше, на вулиці вже не 35 градусів, а трошки холодніше, слава Богу. Все ж таки ремонтують. Про це не дуже люблять говорити, це така таємниця, але все ж таки дещо відремонтували вже. Ну і підключають інші генерації, скажімо, сонячні батареї. От зараз, і до речі, от я до всіх звертаюся, якщо там включати там пралку і будь-які інші електронні приладдя, то краще з 11 до 15, от саме тому, що використовується енергія сонячних батарей. Тобто це ось у нас є така позитивна новина, що вже 3 доби ми зі світлом. Тфу-тфу-тфу. Може бути, знаєте... Ну і відбили, звичайно, навалу БПЛА, яка була в цій ночі. Це теж дуже важливо. Я думаю, їх ціллю була наша енергосистема, але сьогодні унікальне явище, 100% наші хлопці все відбили. І це було непросто. Це дуже непросто, але не будемо забувати, що це була і пристрілка певним чином. І нам треба спокійно, зрозуміло, що спостерігати за тим, бути пильними, ховатися в укриття, бо вони спробують ракетами ще атакувати. Це далеко не кінець, і це дуже круто, що так спрацювало, але вони пристрілюються, вони виявляють наші засоби ППО. І теж... Так, вони навчаються.
Добре, якщо, пані Олено, якщо не внутрішня політика, яка в такому стані, на вашу думку, перебуває, то давайте так, які події у стосунках з західними партнерами, ну про Штати ми зараз не будемо, там вони собою зайняті повністю, і дай Бог, щоб це закінчилося нормально. Які події в стосунках з нашими сусідами-партнерами ви вважаєте найважливішими? Ну, може, і Угорщину не треба згадувати, це якась параноя, просто вже діагноз. Але якщо хочете, і про Угорщину можна. Ну, Угорщина – це взагалі унікальне явище. От просто Орбан, він відверто плює на Європейський Союз. Він відверто плює в обличчя Шольцу, в обличчя Макрону. От всім він плює і всі утираються. І тобто він навіть не намагається якось пристойно себе поводити. Ну, я думаю, що має бути вирішено це питання, якось по-іншому ухвалювати рішення, що не може одна Угорщина блокувати всі рішення. Тобто тут патова ситуація. З одного боку, там одноголосне голосування, і нам ніяк не можна обійтися без голосу Угорщини. І з іншого боку, не можна змінити цю систему, щоб, скажімо, було 50+1, бо це теж треба пройти через голосування, і якось тут Угорщина теж має свій голос. Тобто ситуація дуже складна, дуже незрозуміло, як з цієї ситуації вийти і що з цим робити. Тобто ситуація скрізь складна. І на фронті, і з європейськими політиками. Складно поки що. Не поки що, а ще буде довго. Зрозуміло. Я лише нагадаю, що Орбан просто, не знаю, він навіть заблокував резолюцію із засудженням режиму Мадуро в Венесуелі. Тобто він навіть паралізує зовнішньополітичні не те, що кроки, а навіть заяви. Це вже нагадує якийсь анекдот. Це вже нагадує якийсь анекдот з цією Угорщиною. От, здавалося б, нема такого рішення, де би Орбан повів себе адекватно і в дусі з європейськими традиціями. Ну і це дивно, якщо європейські принципи тобі такі чужі, а ти навпаки тяжієш до Китаю, до Росії, то, може б, вийшов з Європейського Союзу, але ж ні, він там тримається руками і ногами. Ну, то це така проблема. Я думаю, це моє припущення, що він чекає на те, що Трамп до влади прийде, і, як він казав, йому там байдуже всі ці союзи, Європа нехай живе сама, і тоді він може приєднатися до союзу там Сполучених Штатів, Росії і Угорщини ще буде. Там ще Словаччина приєднається. Така мрія може бути. Насправді Європі треба думати над цим, тому що сьогодні це Орбан, а завтра, скажімо, такий диктатор може з'явитися чи в Португалії, чи в Греції. І треба мати запобіжник проти таких людей, бо все може в житті трапитися. І ми бачимо, що європейська система теж вразлива. І це питання треба якось вирішувати системно, і водночас не можна його системно вирішити, бо має така бути одноголосне голосування. От така колізія. Ну, колись це буде змінено, бо дійсно там такі члени є, що в Європейському Союзі, що в НАТО, що іноді не знаєш, що вони друзі чи не друзі взагалі. Але коротко, можете буквально за декілька секунд, чим закінчиться ця історія з блокуванням нафти російської для Угорщини і Словаччини? Ну, я думаю, що наші європейські колеги, вони мали вже підготуватися до того, що це рішення буде, що це таке рішення буде ухвалено, і мали знайти якісь інші альтернативи для постачання нафти. І зараз це складне питання, не знаю, як вони його вирішать, але думаю, тут краще спитати якогось спеціаліста з енергетики, бо я в цьому не є фахівцем, я точно знаю межі своєї компетенції. Але знов-таки це, скажімо, ляп наших європейських партнерів, які мали заздалегідь вирішити це питання, бо до цього все йшло. Знаєте, слово «заздалегідь», пані Олено, воно не для сучасних політиків. Вони позавчора можуть, позапозавчора, там, заднім умом, як то кажуть, а думати онлайн вони не звиклі. Дякую дуже за те, що знайшли час і натхнення з нами поспілкуватися. З нами була пані Олена Яхно, досвідчена людина, аналітик політичний. І дякую всім за увагу. Дивіться АТR далі.